До 50 зросла кількість жертв лісових пожеж у Каліфорнії. Більшість із них – мешканці містечка Парадайз, дощенту знищеного вогнем. Там вигорело майже 7 тисяч будинків. Десятки людей досі вважаються зниклими безвісти. Тож кількість загиблих може виявитися більшою. Нагадаю, пожежі в Каліфорнії вирують уже тиждень. Їх назвали найбільш руйнівними за всю історію штату. Уже згоріло майже 80 гектарів лісу. Президент США Дональд Трамп оголосив регіон зоною стихійного лиха.